We'll be right back.
Добрий день, шановні учасники, 15:30 в Києві, тож час починати, і давайте ми з вами, будь ласка, перевіримо зв'язок перед трансляцією і в чатику, там, де ви вітаєте один одного. Будь ласка, напишіть плюсики, два плюсики, якщо ви зараз мене бачите і чуєте, два плюсики, будь ласка, відправте в чат, о, пишуть, все супер, дякую, плюсики є, чудово. Мене звати Дмитро, я технічний модератор, представник компанії організатора благодійного фонду «Рімон». Буду вам допомагати з технічних питань і буду вам, може, давати якісь рекомендації стосовно технічних якихось лайфхаків стосовно трансляції. Дякую вам за відповіді. Скажіть, будь ласка, чи ви бачили тільки що перед тим, як я з'явився в ефірі, чи були заставки, анімовані заставки, а також ролики, чи ви бачили, чи чули те, що там відбувалось на екрані, там, де зараз заставка сьогоднішньої події. Якщо так, так, ага, бачу, так, можна двоєчки відправити в чатик. І так, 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 чудово, чудово, важливо, тому що це та частина трансляції, на якій будуть відображені записи сьогоднішніх доповідей, тому важливо розуміти, що у вас все це працює. Декілька порад стосовно трансляції, якщо у вас починає прериватись зв'язок, прериватись зображення, щось трапляється із звуком, перезавантажуйте сторінку і трансляція має відновитись. Тож користуйтесь цим і перевіряйте, звісно, зв'язочок, якщо ви використовуєте мобільний інтернет, щоб у вас були всі лінії, всі полосочки були на вашому мобільному операторі, і будьте ближче до Wi-Fi роутерів, якщо ви використовуєте бездротовий інтернет. Також вимикаєте інші вкладки, це допоможе вам зосередитись на цій, на сьогоднішній події, і також не буде використовувати зайвий інтернет. Якщо ви використовуєте мобільний
то є така порада: перегортайте його в горизонтальне положення, щоб могла презентація бути на весь екран, а не тільки на пів екрану. Якщо у вас зникає звук або зображення, перезавантажуйте сторінку. Дякую вам. І, мабуть, ще стосовно запису вже були запитання. Запис буде доступний на сайті. Будь ласка, читайте в повідомленнях. Я про все це запишу і не буду більше ваш час. Не буду більше красти ваш час. Запрошую до слова пана Олега Сазонтовича. Пане Олегу, будь ласка, приєднуйтесь. Вітаю колеги, вітаю друзі, вітаю Дмитро. Я вже тут давно сижу, чекаю, коли ж ви мене запустите. Вітаю, друзі. Ну що, ми знову з вами зустрічаємося. Прямий ефір, але ефір, який записується, і тому і вживу будемо спілкуватися у вигляді ваших запитань-відповідей. І, звичайно, ви зможете переглянути ці матеріали, вони доволі насичені, пізніше, коли вони будуть підвішені в інтернеті. Я нагадую, що ми продовжуємо із відбувається освітня програма, з яку започаткувала Дарниця, за що я їм дуже вдячний. Окрім препаратів міжнародного рівня, лінії GMP Дарниця і стала ініціатором великого освітнього проекту, причому міжнародного одразу проекту, якому зараз ви безпосередньо приймаєте участь, це освітня програма «Ментальні розлади та робота з психотравмою під час війни». Ми сьогодні зустрічаємося з вами втретє, це третій вебінар. Відстежуйте те, що буде робитися і наступний, тому що, дякуючи Дарниці, ми зібрали, ну, всі разом, командою, не лише Дарниця, і Рімон підключився, і наша асоціація, Всеукраїнська асоціація психосоматичної медицини, але, звичайно, засновник Дарниця цієї ініціативи. Вдалося зібрати кращих спікерів. Я не про себе, я про наших міжнародних колег із Сполучених Штатів, із Нідерландів, із Британії. От в даному випадку сьогодні ви зустрінетеся з давнім нашим другом професором Джозефом Зохаром, з яким ми знайомі з 2015 року, і, власне, нас об'єднала сумішна робота створення гайдлайна НАТО в рамках наукових розробок НАТО, НАТО Science for Peace and Security. Є така програма НАТО, яка направлена на наукові розробки, і там, якщо ви зайдете на їхній сайт, мова буде йти про наукові розробки, в тому числі створення гайдлайнів. Один з них якраз Джозеф Зохар буде сьогодні освітлювати, я впевнений, якусь частину цього великого дослідження, яке перейшло в продукт під назвою «Гайдлайн». Я ще раз хочу подякувати всім партнерам цього освітнього проєкту, який уже триває, ну, третій, але в нас попереду. Я нагадую, що Дарниця в нас стала фундатором цього всього, і дякуючи їм, вона зібрала нас всіх зараз біля екрану і зібрала наших відомих, всесвітньо відомих колег. І подякую, звичайно, ACNP, величезній платформі науковому об'єднанню психіатрів, психоневрологів, які займаються нейронаукою, і конкретно їхній платформі Traumatic Stress Network ACNP, яку зараз веде наш працівник, доцент Ірина Франкова. Вона також приймає участь в нашому вебінарі. Ну, не сьогодні, але ви також вже її бачили і чули. Тобто ми будемо працювати всі разом. І звертаю вашу увагу, що, ну, по-перше, освітній проект сертифікований, а іншими словами, ви отримуєте ще додатково бали, тільки вам потрібно буде відповісти на запитання. Ну, всі ці речі, вони освітлені на сторінках цього проекту, який ви можете відвідати, в тому числі, що було і що буде. Тому звертайте увагу тим, хто шукає свої бали, відповідно, ви можете попрацювати з платформою і отримати свої бали. Ну і, звичайно, сьогодні я модератор цієї зустрічі. Нагадую, що з нами будуть сьогодні двоє. Ну, сам себе не буду представляти, тобто я буду.
Але перше слово буде нашому колезі, професору Джозефу Зохеру. Ви побачите всі його, я не буду називати всі його наукові звання, де він президент, де він працює в університеті Тель-Авіва, наскільки він важлива особистість, яку на сьогоднішній день цитують буквально всі, хто займається психічною травмою. Це дуже цитована людина своїми науковими дослідженнями ще до війни. От, наприклад, перша робота, яка мені попалась далеко до 2014 року, бачите, ще до початку всіх цих подій, торкалася якраз дорожньо-транспортних пригод, де Джозеф Зохер також відстежував, як формується посттравматичний стресовий розлад в зв'язку з певними обставинами. Сформується він чи не сформується? І ми так і планували, щоб поговорити не лише про наслідки того всього, що називається пережиті травми, пережиті якась... Так, одну секундочку... А то мій комп'ютер підвисає. Не підвисає, я забув, що я заставку поставив. Він мені через деякий час без всякого руху переходить в режим очікування. Джозеф Зохер буде говорити про концептуальну річ, як не дійти до посттравматичного стресового розладу. От оце слово «золоті години» – це якраз він буквально освітить ідею цього гайдлайна, про який я згадав. Є дистресова ситуація, але можна уникнути формування ПТСР. Яким чином? Слухаємо Джозефа Зохера. Відповідно, коли ми перейдемо вже до моєї доповіді, яка записана, тому ви побачите, що я так надзвичайно швидко змінив свою одежу, це не так, ми записали раніше, я буду говорити про стратегії ефективної допомоги. І в рамках відведеного часу, ви там бачите програму, зараз 17:15, зрозуміло, що часу мало, а ми намагаємося все одно відповісти на будь-які ваші запитання, які торкаються цих тем, чи в рамках цього часу, чи потім, коли ви будете запитувати, а ми зможемо відповідати. Так, ну щоб не перетягувати час, дивіться, ми рухаємося дуже чітко. Я з великим задоволенням надаю слово, і ми запускаємо презентацію нашого великого друга, друга України, відомого вченого не лише в Європі, а світового в області посттравматичних розладів, професору Джозефу Зохеру, Ізраїль. Будь ласка. Мене звати Джозеф Зохар, я професор психіатрії в університеті Тель-Авіва в Ізраїлі і голова Центру посттравматичних розладів у медичному центрі Шиба. Сьогодні ми говоритимемо про золоті години та вторинне запобігання ПТСР. Три W у психіатрії. Перша – це what. Що? Який тип нейротрансмітерів, іонних каналів тощо. І по суті, поки ми займаємося лікуванням нашого пацієнта, ми звертаємося до цих 10 фармакологічних показників. Це стосується першого W. Що? Друга – це where, де, де відповідна ділянка мозку. І ми знаємо, що у психіатрії ми говоримо про ділянки мозку, і кожен раз, коли ми виконуємо певне втручання, фармакологічне чи психіатричне, ми працюємо з однією з цих ділянок мозку. І третє W – це when, коли, час інтервенції. А це предмет мого виступу – розлади, пов'язані зі стресом та золоті години, час, у який ми будемо втручатися. І у своєму виступі я говоритиму про ПТСР та DSM-5, ПТСР та пам'ять, ПТСР та кортизол та ПТСР і золоті години.
Тож поговоримо про ПТСР у DSM-5. DSM-4 демонстрував описовий підхід. І ПТСР був частиною того, що ми раніше називали тривожним розладом. Але розуміння того, що фенотип, симптоми можуть бути оманливими, призвело до драматичних змін і переходу від DSM-4 до DSM-5. І ідея була, що в цей раз при переході від DSM-4 до DSM-5 ми обираємо інший підхід – дивитися за межами симптомів. Тож, використаємо те, що ми називаємо ендофенотип. Ми більше не просто фокусуємося на вираженій поведінці, на симптомах, фенотипі. Ми дивимося глибше, і це ми називаємо ендофенотипний підхід. І при використанні цього ендофенотипного підходу виявилося, що розлади, пов'язані зі стресом, більше не є частиною тривожного розладу. Вони існують окремо. І до розладів, пов'язаних зі стресом, ми включаємо реактивний розлад прихильності, ПТСР, гострий стресовий розлад, розлад адаптації тощо. По суті, перша думка полягає в тому, що відповідно до ендофенотипного підходу, ПТСР – це не тривожний розлад. І це, звісно, має наслідки для того, як ми лікуємо наших пацієнтів. Що унікального в усіх розладах, пов'язаних зі стресом? Це точка, коли він почався. І якщо ти точно знаєш, коли він почався, що не так для всіх інших психіатричних розладів, це відкриває для нас вікно можливостей, яке ми називаємо «золоті години». І питання в тому, чи має психіатрія вікно можливостей, яке є при інфаркті міокарда чи інсульті. І моя думка, яку я хочу донести, така. Зараз зазвичай ми робимо так. Чекаємо до появи повномасштабних симптомів ПТСР. ПТСР, відповідно до визначення, розвивається через 3 місяці після впливу травматичних подій. І що я пропоную, або що є фокусом цієї лекції, це запобігання. Чи можемо ми зробити щось, щоб запобігти ПТСР? Наприклад, втрутитись заздалегідь у золоті години. Тепер давайте подивимось, що робити, коли пацієнти приходять лікуватися після того, як пережили травматичну подію. По суті, ми говоримо з ними про травму. Ми заохочуємо їх не придушувати, не стримувати, і часто ми даємо їм бензодіазепіни. І питання, яке я хотів би поставити, чи це відповідає primum non nocere? По-перше, не завдай шкоди. І інший важливий момент, який, я вважаю, усім варто пам'ятати, що при ПТСР 85% спонтанно одужають від ПТСР. Тільки приблизно 15% залишаться з довгостроковими наслідками переживання травми, наприклад, ПТСР. І одна з найголовніших ідей тут, що, що б ми не робили, ми маємо не заважати цьому дуже могутньому, сильному процесу одужання. 85% не заважати цьому. Тепер давайте перейдемо до ПТСР та пам'яті. Насамперед, основою ПТСР є перепроживання. Якщо ви подивитесь на всі ці симптоми, тут повторювані, нав'язливі, тривожні спогади, сновидіння, тригери, що призводять до психологічного дистресу,
або фізіологічного. І основа усього цього пов'язана з перепроживанням. Перепроживання означає, що людей переслідує пам'ять про подію. Минуле завжди присутнє. Ця особа була на війні і вже живе цивільним життям. Але минуле завжди тут, як начебто годинник зупинився. Тож перепроживання травматичного спогаду про подію. Перепроживання травматичного спогаду про подію – це ключова патологія ПТСР. І питання, яке ми ставимо – що станеться, якщо ми якимось чином видалимо травматичний спогад? Що ми знаємо про пам'ять? Дуже базові речі. Є подія, короткострокова пам'ять, консолідація пам'яті, пригадування, реконсолідація, і ми сфокусуємося на консолідації пам'яті. Отже, це процес руху від лабільної короткострокової пам'яті до закріпленої довгострокової пам'яті через консолідацію. І питання в тому, чи можемо ми зупинити цей процес? Чи можемо ми зупинити перехід від нестабільної пам'яті до стабільної пам'яті? І ми знаємо, що консолідація пам'яті залежить від синтезу протеїну і є важлива робота, яка визначила синтез цього протеїну, що була опублікована у Nature. І ми знаємо, що назва цього протеїну – анісоміцин. Анісоміцин може пригнічувати. Це інгібітор синтезу протеїну, що необхідний для ПТСР. Ми не можемо давати його людям, але у трансляційних дослідженнях, в яких ми проводимо дослідження тварин, і ми даємо анісоміцин в порівнянні з плацебо, соляним розчином, ми бачимо, що є значне зменшення поведінки, схожої на ПТСР, у тварин. Але ми говоримо про клінічне значення, тож повернімося до клініки. І те, що ми кажемо, дуже просто, дуже зрозуміло. Якщо зменшення спогадів про страх, що пов'язані із травмою, є корисними, тоді чи втрата пам'яті про травматичну подію знизить рівень ПТСР? Я повторю, якщо зменшення спогадів про страх є вигідним, тоді ми очікуємо, що втрата пам'яті про травматичну подію знизить рівень ПТСР. Тож, чи знижує рівень ПТСР втрата пам'яті про травматичну подію? Це дослідження, воно було опубліковано в American Journal of Psychiatry, це проспективне дослідження індивідів, які через автомобільну аварію мали струс мозку і через це втратили пам'ять. 6% індивідів без пам'яті про травматичну подію через 24 години після події проявили симптоми ПТСР через 6 місяців на противагу 23% з пам'яттю. Тобто це дослідження, яке було опубліковано у American Journal of Psychiatry і пізніше у Canadian Journal of Psychiatry, припускає, що погіршена пам'ять про травматичну подію, схоже, знижує ризик розвитку ПТСР. Тож, втрата пам'яті про травматичну подію знижує рівень ПТСР відповідно до дослідження на тваринах та дослідження індивідів. Тоді питання в тому, як ми можемо імітувати втрату пам'яті. Який так званий
механізм захисту імітує втрату пам'яті. І це повертає нас до питання, що якщо зменшення пам'яті про страх, що асоціюється з травмою, вигідний, тоді втрата пам'яті буде корисною. І що імітує втрату пам'яті – це репресивний стиль подолання. Репресивний стиль подолання – це когнітивне та емоційне зусилля для ігнорування чи відвертання уваги від загрози. І за цим слідує питання, чи буде репресивний стиль подолання корисним у випадку особи, яка пережила травматичну подію і в якої, скоріше за все, розвинеться ПТСР. Це дослідження, яке розглядає репресивний стиль подолання, гострий стресовий розлад та ПТСР після інфаркту міокарда. І, по суті, у цьому конкретному дослідженні дійшли висновку, що з захисним стилем подолання симптоми розвиваються у 17% індивідів, низькотривожним – 20%, високотривожним – 19%. І з репресивним стилем подолання розвивають 7% індивидів. Дуже схоже на те, що ми бачили щодо людей без або з меншою пам'яттю про травматичну подію у статті з American Journal of Psychiatry. Фактично, ми кажемо, що уникання, придушення та заперечення, які є частиною уникаючої стратегії подолання, є ефективними у зменшенні дистресу, викликаного травматичним стресом. І це не щось нове. Це було опубліковано Лазарусом багато років тому. Тепер повернемося до питання, що якщо зменшення пам'яті про страх, що асоціюється з травмою, корисний, тоді як щодо психологічних інтервенцій, які покращують пам'ять? Наприклад, дебрифінг. Як він сюди вписується? Чи буде дебрифінг пов'язаний з кращим чи гіршим результатом? Дебрифінг вважався обов'язковим у ранніх інтервенціях. Але ось опубліковане дослідження, яке вивчало психологічний дебрифінг жертв дорожньо-транспортних пригод. І ми тут бачимо, що особи, яких ми вважаємо хворими, спонтанно одужують. Особи, які не пройшли дебрифінг через 4 місяці та 3 роки, спонтанно одужують. Тільки особи з високим показником тривожності, які пройшли дебрифінг, не пішли тим шляхом, яким ми очікували, і не мали сильного, спонтанного зменшення симптомів. Тож ми бачимо у цьому дослідженні, що пацієнти, які пройшли дебрифінг, і я говорю про одну сесію дебрифінгу, ці індивіди, ймовірніше, будуть страждати від ПТСР, порівняно з індивідами, які не проходили. Це було повторено іншими дослідженнями, які також прийшли до висновку, що дебрифінг не є корисним. І тепер ми, зі свого боку, говоримо, що односесійний дебрифінг не є корисним для лікування ПТСР. І насправді ми кажемо, що у більшості випадків це навіть може призвести до гірших наслідків. І що ми зараз пропонуємо – це не використовувати односесійний дебрифінг після досвіду переживання травми, адже це не відповідає primum non nocere. І тут ви можете бачити деякі посилання. Отже, повернемося до того, де ми були. Якщо зменшення пам'яті про страх, що асоціюється з травмою, є корисним, тоді втрата пам'яті корисна. Ми говорили про репресивний стиль подолання. Ми говорили про уникання психологічних інтервенцій, що покращують пам'ять про травму, такі як дебрифінг. Тепер давайте поговоримо про ліки, які перешкоджають пам'яті. І тепер ми переходимо до третьої частини моєї лекції,
і поговоримо про ПТСР та кортизол. ПТСР та кортизол. Дуже базові речі. Стрес, активація, вісі, ГАМК. Висновки були такі. Притуплена реакція вісі ГГА на стрес пов'язана з ПТСР. Це дослідження на тваринах, яке ми провели. Воно було опубліковано у журналі Biologic Psychiatry. І, по суті, ми кажемо, що гіпореакція вісі ГГА зумовлює патологічну стресову реакцію. Наприклад, зумовлює підвищений ризик розвитку ПТСР. Тож гіпопластичність вісі ГГА пов'язана з ПТСР. Тепер назад до клінічного. Підсилювач ГАМК, бензодіазепіни та ПТСР. Який вплив ГАМК на вісь ГГА? Як ми можемо тут побачити, підсилювач ГАМК, бензодіазепін, знижує реакцію вісі ГГА. Тому, якщо зменшений рівень кортизолу, пов'язаний з ПТСР, який буде ефект застосування від засобів, що підсилюють ГАМК групи бензодіазепінів? У цьому дослідженні виписували бензо і слідкували за пацієнтом, і висновком було, що виписування лікарських засобів групи бензодіазепіну заздалегідь у перші декілька годин після переживання травматичної події було пов'язано з менш сприятливим результатом порівняно з індивідами, які їх не отримали. Це було повторено в інших дослідженнях, у дослідженнях на тваринах. Отже, зараз ми знаходимося в ситуації, коли велика організація, наприклад, Американська асоціація у справах ветеранів, у рекомендаціях каже, що потрібно уникати виписування засобів, що підсилюють ГАМК групи бензодіазепінів одразу після переживання травматичної події. Це пункт з американських рекомендацій, пункт з ізраїльських рекомендацій і багатьох інших. Це вірно не тільки для розладів, пов'язаних зі стресом. Це вірно і для адаптації. Британський національний формуляр, Британська медична асоціація також не рекомендує використання бензодіазепінів після важкої втрати та припускає, що це може перешкоджати процесу горювання. Тож ми тут говоримо про те, що через ефект бензо на вісь ГГА ми маємо уникати давати засоби групи бензодіазепінів у перші декілька годин після переживання травматичної події. Тепер давайте поговоримо про ПТСР та золоті години. І ми поговоримо про те, чи є золоті години у психіатрії, як у випадку інсульту чи інфаркту міокарда. Ідея в тому, що якщо ми можемо дістатися людей у короткий проміжок часу після переживання травматичної події, та відповідно, якщо ми можемо дати їм гідрокортизол, чи може це допомогти запобігти ПТСР? Це дослідження, яке ми проводили в Ізраїлі. Ми фокусувалися на запобіганні, на застосуванні гідрокортизолу як інструменту, щоб запобігти ПТСР. Це пілотне дослідження. І щоб дати вам трохи розуміння, ми говоримо про перші 6 годин після переживання травматичної події. І потім ми зробили супровідне спостереження через 4 тижні, 3 місяці та 7 місяців. Ідея була в тому, що при правильному функціонуванні вісі ГГА ми можемо зупинити консолідацію довгострокової пам'яті. Тож, те, що ми робили щось вздовж лінії запобігання. Те, що ми отримали у цьому пілотному дослідженні, це 24 пацієнти, випадковий розподіл на 100-140 мг гідрокортизолу внутрішньовенно. І, як ви бачите, був чіткий ефект. Це пілотне дослідження. І причина, по якій я його тут згадую, це показати концепцію.
Я в жодному разі не кажу, що ми маємо робити так зараз, бо воно пілотне. Воно, звісно, опубліковане, але це все ж пілотне дослідження. Якщо подивитися на всі дані відносно тварин, які ми маємо, є дещо, що ви можете побачити зліва. Тут є щось, що було ефективним, і один з пунктів, який виявився ефективним у тваринних дослідженнях, це позбавлення сну у перший день після переживання травматичної події. Щоб підсумувати цю частину, що ми з'ясували? Що бензодіазепіни, підсилювачі ГАМК – це погана ідея. Дебрифінг – це погана ідея. Було одне дослідження по пропанололу. Пілот був позитивний, але пізніше виявилось негативним. У ретроспективному дослідженні американських солдатів у Іраці було виявлено, що застосування морфіну заздалегідь було корисним. Кортизол у дослідженні на тваринах та у пілотному дослідженні також продемонстрував ефективність. Є ще одне дослідження, яке ми проводили щодо СІЗЗС і в обох, і доклінічних, і клінічних дослідженнях, вони видалися корисними. Ми можемо поговорити про це дослідження, яке було опубліковано у журналі клінічної психіатрії декілька років тому. І що ми робили? Ми давали малу дозу есциталопраму, 20 міліграмів, 10-20 міліграмів, до того, як можна було встановити діагноз ПТСР, тобто в перший місяць. І ми давали його протягом короткого проміжку часу. Ми давали його тільки 3 місяці, і потім ми завершили. І що ми дізналися? Що надання малої дози есциталопраму або будь-якого селективного інгібітора зворотного захоплення серотоніну – ми використовували есциталопрам малої дози заздалегідь у перший місяць, до того, як можна діагностувати ПТСР, протягом короткого проміжку часу, 3 місяці, пов'язано з певним корисним ефектом. І я підсумовую тут, раннє та коротке застосування селективного інгібітора зворотного захоплення серотоніну у перший місяць до того, як можна було б поставити діагноз ПТСР, і продовження від 2 до 4 місяців є безпечним і може сприятливо змінити траєкторію ПТСР, що було виміряно рік потому у цьому дослідженні, особливо для тих, хто пережив навмисну травму. Підсумуємо, що ми додали до списку. Це селективного інгібітора зворотного захоплення серотоніну, який ми можемо розглядати, тому що, по-перше, на відміну від бензодіазепінів та дебрифінгу, вони не перешкоджають сильному потенційному спонтанному процесу одужання і можуть бути корисними. Я думаю, ми також маємо подумати про позбавлення сну. Це дослідження, яке ми опублікували декілька місяців назад, насправді щодо цього питання. Ми розглядали бачення щодо сну, пам'яті та травми. І ми побачили, що у деяких культурах, в певній африканській культурі, у ісун, та японській культурі, оку, є культура запобігання сну в першу ніч для людини, яка пережила травматичну подію, що має сенс. Адже під час сну відбувається консолідація пам'яті. Що унікального у ПТСР – це чітка точка виникнення. І якщо у нас є чітка точка виникнення, це дає нам вікно можливостей, яке ми називаємо «золоті години». І я вважаю, що наш фокус має бути на тому, щоб зрозуміти, чи можемо ми щось зробити, щоб запобігти ПТСР. І що ми маємо робити, якщо не запобігти, хоча б не заважати цьому спонтанному, сильному процесу одужання, який відбувається у 85% пацієнтів, яких ми спостерігаємо. Дебрифінг може заважати цьому.
Односесійний брифінг не рекомендується. Через гіпопластичність вісі ГГА і ефекту підсилювача ГАМК бензодіазепіну, бензодіазепіни не рекомендуються для ПТСР. І, по суті, ми вважаємо, що підсилювач ГАМК може блокувати процес спонтанного, сильного, природного одужання. І ми маємо уникати його. І це частина рекомендацій великих організацій, як, наприклад, Американська асоціація у справах ветеранів та інших. Тому що використання бензодіазепінів може заважати цьому сильному процесу одужання. Тож, що ми робимо з пацієнтами, які надходять у відділ невідкладної допомоги після переживання травми? Ми говоримо з ними про травму, ми заохочуємо їх не пригнічувати, не придушувати, і ми даємо їм бензу. А якщо ми не маємо давати їм бензу і не маємо проводити дебрифінг, що ж ми маємо робити? Що маємо робити з пацієнтами, які надходять у відділ невідкладної допомоги після переживання травми? Мета – це спростити та заохотити стійкість діями так, щоб сприяти безпеці, самоефективності, орієнтації, пов'язаності та принести спокій та надію. І давайте подивимось, як ми можемо це зробити. Ми використовуємо 3R – Return to Full Activity – повернення до повної активності, функціонування, Return Behavioral – Emotional Control. Повернути поведінковий та емоційний контроль – це друге R. І третє – Restore Interpersonal Communication – відновити міжособистісне спілкування, підтримку. І як ми можемо досягти всього цього? Ми робимо це за допомогою ABN і RISE. І я покажу вам конкретно, про що я говорю. ABN – звертання до базових потреб. А як ми звертаємося до базових потреб? Ми робимо це за допомогою того, що ми називаємо RISE. Зменшити можливість ризику, наприклад, знайти безпечне місце. Друге – відновити фізіологічні потреби, дуже базові – їжа, напої, гігієна. Третє – важливе – надати інформацію та орієнтацію. Я покажу вам коротке відео, щоб продемонструвати, як ми все це робимо. Найважливіша частина – це знайти джерело підтримки – сім'я, друзі тощо. Це надзвичайно важливо. Переконайтеся, що особа, яка пережила травматичні події, може піти у місце, де вона може знайти подальшу підтримку. І тепер наголошення на очікуванні повернення назад до нормального. Отже, ми поговорили, як це зробити, а тепер дозвольте показати коротке відео того, як це можна зробити. Отже, ця людина пережила травматичну подію. І перше, що ви маєте сказати, що ти не один. І допомогти заспокоїтися. І потім ви ставите питання, не такі, на які можна відповісти «так» чи «ні», а питання, про які можна подумати. Наприклад, де ви були, куди ви хочете піти, де ви живете. Це допоможе людині зорієнтуватися. І наступне – це попросити зробити щось. Щось, що дозволить бути активним. Наприклад, зібрати речі і повернутися додому. По суті, останнє – це дати йому послідовність. Сказати, що була якась сирена, і вам стало страшно, і зараз ви повертаєтесь додому. Фактично, ідея в тому, щоб допомогти заспокоїтися, поставити питання, активувати і дати якесь просте завдання.
Це чотири речі, які ми маємо зробити для, як ми її називаємо, першої ментальної допомоги. Сфокусувати та заспокоїти. Ти не один, я тут. Заохотити людину виконати ефективну та просту дію. Поставити прості питання, які дозволяють подумати та зробити вибір. Не так чи ні, а де ти живеш, щось таке. І відбудова події. Допоможіть людині перед вами створити послідовність подій. Це те, що рекомендується, щоб надати те, що ми називаємо першою ментальною допомогою. Що ж, ми поговорили про те, що ми маємо робити. Дозвольте мені наостанок розказати, що ми не маємо робити. Це три пі. Перше – це не патологізувати. Тобто ми кажемо пацієнту, те, що ви відчуваєте, це нормальна реакція на ненормальну ситуацію. Друге – після не патологізувати, це не психологізувати. І тут ми говоримо про дебрифінг. Не сприяйте емоціональні реакції через групову терапію, дебрифінг тощо. Це не допомагає і може завадити нормальному процесу одужання. Третє – не фармакологізувати. Повертаючись до того, про що ми говорили, що застосовувати бензодіазепіни в перші декілька годин – це погана ідея. Якщо вам потрібно щось застосувати – або інші ліки, це не дуже гарна ідея, якщо вам здається, що потрібно щось застосувати. Відповідно до нашого дослідження, мала доза СІЗЗС протягом обмеженого періоду часу може бути корисною. Отже, щоб підсумувати усе, що ми обговорили, ми поговорили про три пі, про очікування, що індивіди повернуться до повної активності, забезпечення підтримки. І потім, якщо ми бачимо, що реакції деяких індивідів, які пережили травматичні події, дуже травматичні, то тут вам варто сфокусуватися на тому, щоб проводити певні повторні дослідження. Ми говорили про ранні та короткі застосування СІЗЗС, застосування кортизолу поки що у клінічних дослідженнях і ще не готове для використання. Позбавлення сну, хоча це і може звучати нестандартно, я думаю, що це гарна ідея. І хоча б ми не змушуємо індивіда засинати використанням підсилювачів ГАМК, застосуванням бензодіазепінів. Цього не варто робити. Добре, дякую за увагу. Так, ну, перша частина у нас завершилася. Звичайно, я хочу подякувати Джозефу Зохеру за те, що він погодився прийняти участь в цій освітній програмі. Ще раз нагадую, це людина науки, людина клінічних досліджень. Там йшла мова і про біологію, він працює активно з пацієнтами, тому його, ну, повірте, 50 років практики реальної роботи з травмою, тим більше в країні, де тривалий час відбуваються стресові, дестресові події, в тому числі військові. Це великий досвід. Я звертаю увагу на чат і хочу також вам подякувати за вашу участь. Уже прозвучали там і, ну, дякую, багато подяк. Я, звичайно, ми їх передамо Джозефу. І одночасно звучать запитання, таке ствердження, що, можливо, це те, що відбувається наш вебінар, і от конкретна презентація, наукова, хороша, базова презентація професора Зохера, вона більш направлена на психіатрію. Це не так, друзі. Повірте, це не так.
Я кожного дня дивлюся пацієнтів, кожного дня десятки пацієнтів з самого ранку. І на що я звертаю увагу? Вони не шукають психіатра, вони йдуть від вас. Вони йдуть. Я звертаюся, наприклад, до лікарів сімейної практики, сімейних лікарів, лікарів-інтерністів і просто пояснюю, ці пацієнти, вони будуть у вас в першу чергу. І одразу відповідаю на запитання, а як же бути з комбатантами, які постійно знаходяться в дистресовій ситуації, тим більше не виходять з зони бойових дій, як тоді оцю золоту годину застосувати до них. Є ситуації, коли, звичайно, ні ви, ні я не будемо зараз на передовій і надавати допомогу, впливаючи через гідрокортизон чи якісь інші речі. Але для цього ми з вами і навчаємося, що коли ці люди попадають до нас, чи з гіпертонічним кризом до вас, чи до конкретно до мене з безсонням, стійким, чи депресією і так далі, ми розуміємо, що ми можемо вже з ними працювати. Принаймні, по принципу, не зашкодь. Тому що можете ви мені заперечити чи ні, але я просто бачу, скільки в нас призначається бензодіазепінів, і я ніяк не можу відівчити, пояснюючи, що нічого хорошого в цьому немає, хоча ми даємо транквілізатор, який направлений на тривогу, емоційне збудження і тому подібне. Тому такі вебінари, вони нам потрібні, вони вам потрібні. І мені потрібні, і вам потрібні. Це також напрямок наших думок. Більше того, а що бути з комбатантами, які залишаються, які військовими, які залишаються там? Тому ми і навчаємо, наприклад, капеланів навчаємо. Даємо пропедевтику психіатрії, і я їм читаю те ж саме, що зараз ви чуєте, ну, в іншому варіанті, але те, що ви чуєте з уст професора Зохера. Я також пояснюю, як з ним треба працювати, і що таке консолідація, реконсолідація пам'яті. І чому у вечірній довірливий час, інтимний час, коли по душам розмовляють, не потрібно говорити про те, що він пережив. Щоб не давати інформації для нових протеїнових зв'язків вночі, щоб не сформувалася ця довготривала пам'ять. І потім 2-3 чи розмови, а ще як фахова розмова, те, що прозвучало у вигляді дебріфінга, давай я детально розповідаю, як ти вибирався, чи як ти збирав частини свого друга товариша, з яким ти вчора тільки розмовляв про життя в селі. Зрозуміло, що ця деталізація приведе до того, що потім в нього сформується дуже швидко ПТСР. Оце якраз йде робота, йде мова про комбатантів. Тобто тут роботи в нас з вами ще дуже і дуже багато. І я тому і призиваю вас, давайте всі разом вчитися. Це ситуація, до якої ми з вами не були готові. Мається на увазі війна, мається на увазі така велика кількість травм, яка стала колективною травмою. І відповідно пам'ятати, що, можливо, не потрібно робити, стає іноді більш важливим, чим швиденько забезпечити той сон на рівні зопіклонів, нейролептиків, а особливо транквілізаторів. Вже навіть нейролептики не так гірше, бо якщо є психотичне збудження, це інший варіант, ніж його годувати місяцями яким-небудь транквілізатором, яких зараз ще й з гуманітаркою заходить. Пам'ятаємо про це і вчимося разом з вами. Я вам дякую за вашу активність, пишіть ваші запитання. Ще раз наголошую, що презентації, наші виступи наших колег, вони достатньо об'ємні і важливі з наукової точки зору. Рекомендую вам переглядати їх. Ви точно знайдете для себе щось нове, як працювати з цими пацієнтами, якщо вони вже будуть попадати до вас, а вони дійсно будуть попадати до вас. Вони підуть зараз в інтерністську мережу, а не підуть вони до... Перепрошую, а не підуть вони одразу до мудрих психіатрів, які знають всі оці мудрі слова і знають, що робити. Так, ми рухаємося далі за програмою. Нагадую, ми працюємо до 17-ї години, після чого ще буде можливість поставити запитання-відповіді. Я попробую на них відповісти, а зараз я відчитаю свою презентацію, яку я назвав «Посттравматичний стресовий розлад. Стратегії ефективної допомоги». Вітаю вас, колеги.
Переходимо до медичної допомоги і ключовим словом, яке я тут хочу проговорити, слово тестування. Знову ж таки, я відсилаю вас, в 2015 році наша команда попрацювала на завдання МОЗ, і ми встигли розробити адаптовану клінічну настанову. Ми взяли кращі прототипи на Ісканомат, адаптували її до українських реалій, і в нас, як на мене, получився непоганий продукт, який називається адаптована клінічна настанова, заснована на доказ посттравматичний стресовий розлад. Я вам показую і генерований QR-код, і скоротив інтернет-адрес, де ви можете в деталях познайомитися з всім алгоритмом і діагностики на всіх рівнях медичної допомоги, і в тому числі з вибором препаратів. Це сайт Державного експертного центру МОЗ України або сайт МОЗ України. І буквально з цього, з цієї клінічної настанови, не деталізуючи, я просто вам показую, що саме ми приводимо. Ну, в даному випадку це приводяться таблиці, коли ми говоримо про діагностику, що ми можемо застосувати, що на сьогоднішній день в області доказової медицини являється інформативним для розуміння, усвідомлення, що у вашого пацієнта, який звернувся до вас з будь-якою патологією, але ви звернули увагу на його емоції чи поведінку, можна діагностувати посттравматичний стресовий розлад. Ви звернули увагу, що шкал достатньо багато, тому я не встигаю пройтися, але основні шкали, наприклад, на рівні спеціалізованої медичної допомоги, я виділяю як бажані шкали. Знову цитую клінічну настанову. Це госпітальна шкала тривоги, шкала депресії, тривога Гамільтона, Пітсбурзький опитувальник якості сну. Обов'язково навіть рекомендується оцінка якості життя SF-36 або QLSQ і так далі. Третина високомедична допомога, бажані дещо інші шкали. Тут уже робота фахівців надається, психіатрів, зрозуміло. Тому тут, ви бачите, розширені шкали направлені. І в тому числі, вернуся на секунду назад, тест-аудит. Я би рекомендував його навіть на вторинні або навіть на первинні. Тому що виявити схильність пацієнта до алкоголізації або виявити уже формування залежності, наприклад, від алкоголю, це тест-аудит, рекомендований тест ВОЗ. Все-таки варто, мабуть, на першому рівні. Для оцінки ПТСР стресового розладу відповідно до діагностичних критерій системи ICD-1 використовується наступний інструмент, і це те, що все-таки рекомендується як найбільш важливі, бо я вам показував дуже багато шкал. Але основні шкали приводяться ось зараз. Це перелік життєвих подій для DSM-5, питальник 17 травмуючих, потенційно травмуючих життєвих подій. Це CAPS-5. Достатньо популярний і цитований всіма гайдланами CAPS-5 ПТСР. Знову ж таки, CAPS-5 інтерпретація привожу тут. Я чому показую? Тому що за цим генерованим QR-кодом ви можете закачати саму шкалу CAPS-5. І там же ж буде інтерпретація, але на всякий випадок я вам покажу критерії A, B, C, D, E, F, G, за якими ми діагностуємо цих пацієнтів. Звичайно, це PCL-5. Питальник самозвіт, який заповнюється самостійно пацієнтом, дуже короткий час, приблизно до 10 хвилин, складається 20 запитань, і ми маємо потім інтерпретацію PCL-5. Рекомендую вам використовувати ці питальники PCL-5 і CAPS-5 як основні. Звичайно, може того, кого зацікавиться, можливо, навіть з наукової точки зору, можете використовувати систему суб'єктивних балів дистресу, який пережив пацієнт. Вона достатньо проста. Потім зможете більш уважно прочитати або підшукати її в інтернеті і використовувати в своїй практиці. І, звичайно, я обов'язково показую, я вже самі шкали показую, наприклад, ЛЕК-5, для того, щоб навіть не шукати, а прямо з екрану використовувати, або заходьте за цим QR-кодом, ну і PCL-5. Є рекомендовані тести ПТСР, для різних верств, наприклад, для цивільного населення. Невелика кількість запитань, окремо тест ПТСР для військових і ще окремо скринінг-тест ПТСР для первинної ланки. Можливо, тут я зроблю більш коротенький, більшу паузу, щоб ви встигли переглянути
тут всього-навсього 1, 2, 3, 4 запитання, по яких уже можна потім буде далі розвивати тему і застосовувати критерії діагностики. Додатково можна використовувати значно більший пакет. Ну тут уже більше того, хто буде фахово займатися цими пацієнтами, чи, наприклад, Бреславов, опитувальник посттравматичного стресового розладу. Аудит я вже згадував, рекомендую всім, тому що залежність від транквілізаторів, залежність від алкоголю, наркотичних препаратів, дуже часто йде поряд з діагнозом посттравматичний стресовий розлад. Рекомендую, використовуйте. Все, що ми отримуємо за допомогою аудит більше або рівне 15 балів, повинно вас насторожити в плані, чи не формується ще одна величезна проблема у цих пацієнтів. Бостонський тест стресостійкості. Ну і, звичайно, коли ми говоримо, що ПТСР проявляється різною симптоматикою або коморбідніші розлади, то, звичайно, ми повинні виявляти, наприклад, тривожні чи депресивні розлади. PHQ-9 – це PHQ-2, який переходить в 9 запитань, це скринінг пацієнта на депресивні прояви. І, відповідно, слово «скринінг» передбачає, що ви точно так же повинні проговорити з ним про його депресивні прояви. Воно може бути і в складі ПТСР, може бути як ПТСР плюс коморбідний розлад депресивний. Госпітальна шкала тривоги депресії, я частіше її рекомендую лікарям-інтерністам, тому що всього 7 запитань на тривогу і 7 запитань на депресію, 2 стовпчики, уже дають вам інформацію, як скринінг передбачає настороженість. Зверни увагу, розвий цю тему. Настороженість в плані тривожного розладу і в плані депресивного розладу. Це те, що робимо ми з нашим пацієнтом, коли нам достатньо складно виявити ПТСР. Ми робимо деякі відхилення і, наприклад, акції, позасвідомі акції, коли я вручаю своєму пацієнту в процесі розмови шматок пластиліну, ще пластика, м'якого пластика в руки і спостерігаю, розмовляю, продовжую з ним розмовляти і спостерігаю, що він робить з цим пластиком. Як правило, тут не зовсім якісно видно, але, як правило, пацієнти починають позасвідомо, ну, як позасвідомий малюнок, коли людина просто розмовляючи з вами щось малює. Точно так же, працюючи з цим пластиком, людина починає щось робити. Як правило, з гострими кутами, шматоване, або навіть там одна світлинка, він скліпав автомат, витягнув. Зрозуміло, що він може говорити одне, коли не зовсім усвідомлюється, або симптоми ПТСР прикриті чимсь іншим, але його позасвідомі акції також можуть стати діагностичним інструментом. Переходимо на другу річ, якою я буду завершувати цю презентацію, це лікування, медична допомога. Знову ж таки, я зараз спочатку показую ті настанови, клінічні настанови, де ви можете самі познайомитися, більш деталізувати по лікуванню цих пацієнтів. Це, звичайно, і керівництво Сполучених Штатів, так зване FM-402-51, контроль стресу військовослужбовців, цілий пакет інших і натовських настанов. Це те, що до чого долучалася наша кафедра, це NICE for Peace and Security, розробка гайдлайнів, надання менеджмент стресових розладів перший час після терористичної атаки, як попередження посттравматичного стресового розладу. Нагадаю, що ПТСР може виставлятися лише через місяць після пережитої травми, але тут якраз психіатрична, психотерапевтична допомога, щоб не розвився гайдлайн. Заходьте сюди, знайомтеся з NICE, він перекладений українською мовою, протокол з діагностики та терапії ПТСР. Або, знову ж таки, я відсилаю до нашої клінічної настанови, нашого МОЗ, яка розроблена, яка є робочим інструментом, де деталізована. Якщо звести до основного всі настанови, які я вам щойно показував, і сказати, так що ми маємо робити? Ми повинні робити 3 кроки. І перший крок – алгоритм, тобто терапевтична дорожня карта цього пацієнта, вона зводиться не до медикаментів. Перший крок ви побачили – забезпечення основних життєвих функцій, безпека, фізіологічні функції і комунікація. Доволі часто пацієнти, якщо ти вертаєш його в реалії мирного життя, пережитого після потужного пережитого стресу або навіть дестресу, достатньо часто починають самі адаптуватися. Якщо це не працює, включаємо психокорекцію, психотерапію. Якщо це не працює, включаємо психофармакотерапію.
Тому наші вебінари, наші семінари з нашими зарубіжними колегами з платформи ECNP, які ми проводимо давно, з початку війни, і проводимо зараз. Наприклад, один з них, записи яких ви можете знайти на сторінках нашої кафедри, 5 емпірично підтверджених принципів раннього втручання – це створення надії, це забезпечення безпеки, заспокоєння, пов'язаність і ефективність є таким глобальним концептуальними підходами до цих пацієнтів. Які принципи ведення осіб з ПТСР? Соціальна підтримка, пам'ятаєте перший цей блок, підтримання безпечного оточення, залучення людей мирного життя, особливо його близьких, мова, культура, планування, лікування та залучення до цього пацієнтів, активне спостереження і психологічна консультація. Психологічні інтервенції, в першу чергу, звучить травмфокусована когнітивно-поведінкова. Це терапія методом когнітивної обробки, когнітивна терапія, експозиційна терапія, пролонгована терапія експозиції. Зазвичай проводиться мінімум 8 сеансів, 12. При потребі, якщо є різні варіанти травматизації, можливі травматичні події, ти опрацьовуєш одну травму, переходиш до іншої. Як правило, це створюється психотерапевтична дорожна карта, тому що в одній клініці, в одному реабілітаційному центрі опрацювати все неможливо, і ти створюєш наступний, хто буде працювати з тим, де пацієнт передасть якусь інформацію про себе в своїх виписках і так далі, з чим потрібно ще опрацювати. ТФ-КПТ включає і психоосвіту, і все те, що я тут написав. Які варіанти, я вже сказав, підтримуюча комп'ютеризована когнітивно-поведінкова, знову ж таки 8-12 цей, їх є достатньо багато, тому я зараз показую на цьому слайді, ви можете прочитати і вже потім деталізувати пошуком в інтернеті травмфокусуючі методи психотерапії. І психотехніки, ефективність і доказовість показана в різних дослідженнях, в різних років, але основна ідея. Всі вони працюють, це дуже важливо, в тому числі і варіанти групової терапії, психологічні інтервенції, ступінь доказовості показана, от критерій A, звичайно, це саме висока ступінь доказовості, і ви тут читаєте ТФ-КПТ, когнітивно-поведінкова, інші методи, які реально працюють, десенсибілізація, через рух очей, репроцесінг, тренінг навиків переборення, знову ж таки, різні автори, навіть психодинамічні, які не в всіх гайдлайнах є, але тим не менше, показується експозиційна, когнітивна, поведінкова. Зараз за оцим великою кількості термінологій я попробую для вас вивести якби основну ідею, що найбільш ефективне і що згадується найчастіше в гайдлайнах і в нашій клінічній настанові точно так же. От я спеціально для вас виділив різні рекомендації. Ви бачите там NICE, ви бачите там ізраїльські рекомендації, ви бачите там APA. Тобто, якщо їх всіх перебрати, і в тому числі ті, які я тут ще сьогодні не згадував, то найчастіше згадується і постійно рекомендується в області доказової медицини дві. Це травмфокусована когнітивно-поведінкова терапія, але не просто КПТ, а ТФ травмфокусована. І ДПРО – десенсибілізація переробки рухом очей або репроцесінг, EMDR, Шапіро. Метод Шапіро, який знайшов багато, велику кількість перевірок і показав дійсно високу свою ефективність. Тому і в APA, клінічна настанова, протоколи, дуже часто згадуються саме ці методи, в тому числі з якимись особливостями, коли говорять, наприклад, про жінок, про тривалість травми. Доказовість ТФ, КПТ і КПТ показана великою кількістю досліджень. Стрілка показує посттравматичний стресовий розлад. Все, що йде вниз, показано різні автори, різні роки, але ви бачите, що вони всі відхилилися від нуля в сторону своєї ефективності. Тут же я повинен, говорячи, що психотерапія супервисокоефективна і її обов'язково варто застосовувати до цих пацієнтів, одразу роблю слово «але». Ахтунг, будь ласка, зверніть увагу на оцей слайд, який я писав реально з своєї практики, спостерігаючи і консультуючи велику кількість пацієнтів з подібними розладами. Я вас застерігаю від деяких нюансів, де відноситься слово «психологія». Там точно так же можна нашкодити, як і невірними препаратами. Тому не варто застосовувати, і вже в останніх дослідженнях показано, що психологічний дебрифінг в ситуації провокації надмірних спогадів може навпаки сформувати
травматичну пам'ять. Я нагадаю, психологічний дебріфінг – це коли пацієнта розпитують, деталізуючи на тому, що відбувалося. Не працює катарсис. Я розповів і я звільнився. Не працює. Навпаки, особливо у вечірній час, згадування, деталізацію, спогади, які в силу дії, невірних дій волонтера, психолога, психотерапевта приводить до того, що пацієнт входить в сон з повторними спогадами, а звідси кошмарні сновидіння, а звідси все те, про що ми говорили. Наступна проблема – травматичні спогади вечірній передсонний час, тому формування довготривалої пам'яті відбувається лише під час глибокої фази сну. Для тривалої пам'яті потрібна додаткова інформація. І ми своїми невірними діями, розпитуванням, деталізацією, в тому числі фахівців, можемо зробити, підкинути оцю інформацію, яка перейде до довготривалої пам'яті. Так звана абортивна психотерапія без створення перспективи психотерапевтичної дорожньої карти. Брак часу, він переміщається, ми не встигаємо, велика кількість пацієнтів щось почав, обрізав, пацієнта витягнув спогади, а вже переключився на іншого чи ще якісь речі, і тим самим травмовано психологічно пацієнта ми відправляємо, тому що ми тільки лише відновили сон. От оця абортивна психотерапія дуже шкідлива. Ми повинні, якщо навіть не встигаємо, чітко прописати, що пацієнт потребує обробки травми. Пацієнта в процесі, наприклад, ТФКПТ чи ДПРО була оброблена травма, ми уникли оцих травматичних спогадів, але виплала травма з дитинства, яка має значення на сьогоднішній день. Тому варто, коли він повернеться туди чи інше, продовжити ту чи іншу техніку. Емоційна проблема, емоційно нестабільний або вигоревший психотерапевт, і вірні техніки, але в неповному або спотворному виконанні. Доволі часто те, що я бачу, консультуючи цих пацієнтів, яким уже надавали допомогу, наприклад, достатньо популярна техніка, яку я згадував, ДПРО, формується у вигляді того, що психотерапевт одразу починає робити оцей штучний рух очей з травматичним спогадом або проекцією на тіло, вважаючи, що це ефективна техніка, не створивши попередньо великого блоку, так зване формування безпечного місця і пірнання швидке безпечне місце, коли виникають тілесні реакції. Тому уважно перечитуйте все те, що я показав, не просто як техніку, де ви вже використовуєте, а як деталі цієї техніки, наприклад, ДПРО, як формується слово «безпечне місце». Я нагадаю, що в нас ми давно займаємося наукою навколо стресових розладів і, звичайно, посттравматичного стресового розладу. В нейронюс старенька стаття, але вона до сьогоднішнього дня достатньо актуальна, яку ми написали з Іриною Франковою, сучасні тенденції в діагностиці лікування ПТСР. Звітом там звучать і вже препарати, групи препаратів. Але, знову ж таки, не деталізуючи, я вам показую, якби основне, виводячи з цих гайдланів. Перша лінія – це, звичайно, не препарати. Це психологічний супровід. Потім іде слово «психотерапія», і нарешті, коли це все неефективно, ми добираємося, додаємо до неефективної першої лінії другу лінію. А ось тут починається група препаратів. Які групи препаратів? Це, звичайно, антидепресанти, не транквілізатори, запам'ятаємо. Це антидепресанти. І з них перша лінія – це, звичайно, найбільш популярні СІОЗи. Потім в другій лінії – Друга лінія, вибачте за тавтологію, але саме так це звучить, це інші антидепресанти, нові, і можуть бути включені ТЦА. І лише в другій лінії, якщо не є ефективність, і мало, як правило, ми до них не спускаємося. Медикаменти найбільш часто використовуються і дійсно найбільш ефективно і вже доказано в доказовій медицині, це, наприклад, СІОЗи або подвійної дії, впливаючи на серотонін і норадреналін. Варто проговорити із пацієнтом, вияснити, наскільки він довіряє препаратам і наскільки він довіряє психотерапії. Тому що, пам'ятаєте, я сказав, психологія, психотерапія йде попереду. Але якщо пацієнт, вибачте за це слово, вважає, що ця вся ваша гаварильня в лубках – це не лікування, а лікування – це таблетки, крапельниці, оце є ліки, не розчаровуйте його.
Починайте також паралельно, одночасно з медикаментами, тільки з правильними медикаментами. І коли він стане більш доступний, опрацьованим в своїх переживаннях з порушенням сну, агресії і так далі, обов'язково долучіть психотерапії. Тому тут нема такої жорсткої вимоги, ах, ти не хочеш психотерапії, то я тобі, не дай Бог, не призначу медикамент. Такого взагалі бути не може. Тому виясняйте, наскільки він надає перевагу медикаментів. Надає і вважає, що це лікування? Ок, рухаємося так, як ти вважаєш, правильні препарати, і обов'язково сходи на групову терапію. Препарати не пропонуються як перша лінія допомоги, це я вже сказав, все-таки психотерапія. Ну і далі все те, що ви дочитали. Якщо знову ж таки пройтися, наприклад, по NICE, то точно так же доказова база мінялась. Я недаремно привожу 2008 рік, закінчую 2015 роком. Якщо ви деталізуєте, прочитаєте, що кількість препаратів розширювалася, деякі з них не спускалися в них. Тому 2015 рік NICE уже в першу лінію виводить більшість селективних інгибіторів зворотного захвату серотонину і норадреналіну, друга група, і заводить туди, наприклад, прегабалін. Антиконвульсант, модулятор кальцевих каналів, який як антиконвульсант абсолютно практично не працює, зато дуже потужно впливає на генералізовано тривожний розлад і має хороший сомнолентний і алгічний ефект. Критерії вибору антидепресанти. Я вже сказав, перша лінія – це в основному нового покоління SSRI, SNRI, MT або мультимодальні, і бажано не застосовувати групи препарати першого покоління в силу їх кардіотоксичності, вплив на метаболічний синдром, масу тіла, седативності і тому подібне. Застереження. Тут уже починаю говорити те, що не варто робити або не робити помилки. По-перше, якщо ми говоримо про медикаменти, найчастіше при цих станах стресових розладах, а тим більше при ТСР, на превеликий жаль, призначаються бензодіазепіни. Це помилка. Повірте, це помилка. Бензодіазепіни мають хороші властивості, в них потужний вегетотропний ефект, вони швидко ліквідовують, наприклад, тривожну симптоматику, але це лише швидка допомога. А далі починаються всі оті мінуси, які я написав першим пунктом. Синдром відміни, синдром психотравмуючого рикошету – дуже погана річ. Пацієнт з ПТСР, який знаходиться під потужною седативним впливом бензодіазепіни, а їх не можна тривало приймати – він добре спить, він не скаржиться на серцебиття, створюється ілюзія, що вирішується проблема. Припиняється прийом препарату, наприклад, це військовослужбовець, який вертається з лікарні, з госпіталя, тому що комісія сказала здоров, вертається назад на фронт. При першому ж взриві вся ПТСР накриває його ще більше, ніж це було до цього. Тому з бензодіазепінами дуже і дуже осторожно. І більше того, при тривалому прийомі ми ліквідовуємо якоби ПТСР, хоча й не ліквідовується, зато приводимо його до депресивного розладу. Всіма наслідками, когнітивним зниженням, суїцидальними думками і так далі. Осторожно з нейролептиками. Да, є ПТСР, де підключаються психотичні і коморбідні розлади. Там нейролептики показані, але це не стандартна ситуація. Тому з нейролептиками не розмахуємо, умовно кажучи, із-за їх неможливості когнітивного опрацювання травми пацієнта, нейролептичне когнітивне зниження і серцеві проблеми. Осторожно з пацієнтами ПТСР, які не сплять, я сказав, порушення сну для них дуже характерне, і тут же починають отримувати групу запіклонів, які самі по собі можуть викликати адикцію, звикання до них, неможливість опрацювати травму психотерапевтичну, а психотерапія є основою, і, на превеликий жаль, неможливість опрацювати травматичну пам'ять і сформувати нову пам'ять. Тому що стара пам'ять не просто повинна зникнути, вона повинна витіснятися новими спогадами з мирного життя. Ну і те, що я сказав, антидепресанти є першим вибором, проте не всі. От старого покоління, препарати 50-60-х років, ТЦА, інгибітор моноксидази, не варто, хоча це потужний тімоліптичний ефект, проте і дуже багато надмірної седації, кардіотоксичності, збільшення маси тіла, сухості в росі, диспептичних якихось розладів і тому подібне. Вертаючись до КанМат, препарати першої, другої, третьої лінії –
те, що я назвав. І нерекомендовані остання блок, нульовий цей. І знову ж таки канмат, який акцентує увагу, щоб більш уважно зверніть увагу на останній стовпчик, останньою стрілочкою, я показую якраз посттравматичний стресовий розлад, тому що до цього там звучать інші стресові розлади. Підводячи якби підсумок, показую велику кількість різних досліджень, в тому числі нашого колеги, з яким ми зараз інтенсивно спілкуємося і проводимо вебінари, Джозеф Зохер, ізраїльський вчений, який займається посттравматичними стресовими розладами, і, до речі, співавтор гайдлайна НАТО Science for, про який я вже згадував, після терористичної атаки надання моніторинг, менеджмент, після терористичної атаки. Так от, Джозеф Зохерон 2002 року, він робив велике дослідження, де показав високу ефективність тих чи інших препаратів. Якби підсумок цього всього блоку ось в цій табличці. Вона дуже проста, чітка, з переліком тих препаратів, які рекомендуються і не рекомендуються. Тому звертаю вашу увагу, що ви все-таки, коли будете надавати допомогу, чи це буде сумісна консультація з психіатром, який має право виставити психіатричний діагноз. Нагадаю, лікар-інтерніст не може виставити ПТСР, він може виставити, побачити синдроми і запросити фахівця, а от уже слово ПТСР повинно прозвучати з уст лікаря-психіатра. Не медичного психолога, не просто психолога, а конкретно лікаря-психіатра. Це закон про психіатрію. Якраз на цій таблиці якби робиться таке унаочнення і знов переліковуються препарати першої, другої, третьої лінії і те, що не рекомендується. Взагалі не рекомендую не спускатися до третьої лінії. Діапазон наших дій після того, як буде висловлений діагноз, а діагноз ПТСР виставляє лікар-психіатр, але сімейні лікарі і будь-які лікарі долучаються, наприклад, до ведення, продовження ведення цього пацієнта, то, звичайно, ваш вибір – це перша лінія або друга лінія. І які є певні переваги в тому чи іншому групі препаратів. На цій табличці ви можете більш детально познайомитися. Доказовість ефекту інших препаратів при ПТСР. Потрібно розуміти, що деякі препарати навіть застосовуються офлейбл, але вони поступово починають знаходити в області доказової медицини переконання, що їх варто вводити в гайдлайни. І я впевнений, що за деякий час ми будемо читати їх в клінічних настановах і гайдлайнах. Це бета-блокатори, сильні серцебиття, наприклад, пропранол, прозанін. Антипсихотичні препарати другого покоління, ріспердон, оланзепін, антиконвульсанти, які я вже згадував, прегабалін, топірамат, тіагабін і так далі. І цікавість дослідження того ж Джозефа Зохера, який показав, що, наприклад, гідрокортизон в дозі 140 мг в дуже ранній період, так званий золотий час, перші 6 годин після потужної травми, різко зменшує рівень ПТСР через 3 місяці. Дуже складно попасти і одразу надати таку допомогу, я говорю конкретно про гідрокортизон, інші препарати більш доступні. Цікаві дослідження і якби перспектива, скоріше всього, що прозазін дійсно попаде в гайдлайни, тому що препарат реально впливає на кошмарні сновидіння пацієнтів. З єдиним але. Треба чітко розуміти, що препарат знижує тиск, власне, це і ця група препаратів, а пацієнта, а люди, які вночі сплять, в них і так понижується тиск. Артеріальний тиск, як і температура, вночі знижується. Тому, щоб в нас не було синкопи, втрати свідомості, коли пацієнт стає вночі в туалет, з прозазином треба бути осторожно. Але якщо ми говоримо про кошмарні, інтенсивні кошмарні сновидіння, то крім психотехнік, прозазин все-таки рекомендується. Є велика група перспективних препаратів. Знову ж таки, я зараз не буду на них зупинятися, тому що тут ми говоримо уже про слово дослідження, перспективність, яка зайде до нас через кілька років, а то й навіть через десяток років. Тому ви читаєте велику кількість технік, препаратів, які знаходяться в дослідженні, в тому числі розуміння, що ми можемо використовувати з атипових антипсихотичних препаратів, працюючи із сьогоднішніми даними і вдалими, абсолютно цікаві нові дослідження, що, наприклад, протитуберкульозний препарат, антибіотик, по суті, коли ми говоримо сермельцин, може підвищувати активність головного мозку
під специфічною назвою, опрацьовуючи, наприклад, мозок, який продукує постійний страх, в тому числі пацієнтів з ПТСР. Я вже згадував про пранолол, індерал, бета-блокатор, який сам по собі точно так же працює на ПТСР, на кошмарні сновидіння. І нагадую достатньо банальні речі. Перший пункт – фізіологія. Пам'ятаєте, повернення в безпеку? Наприклад, продукти харчування і ПТСР. Доказано ефектив чорниці як харчової добавки при лікуванні ПТСР. Звичайно, ми повинні надавати різну допомогу. Зараз дуже багато звертають увагу в світі діджиталізації на дистанційну допомогу, на вчасне виявлення і надання допомоги, в тому числі програми, які вже перекладені українською мовою. І одну з них якраз з того гайдлайну, де приймала участь робота наша кафедра, міжнародний гайдлайн, натовський гайдлайн, де ми точно так же доклалися. І там уже є переклади, що потрібно робити і як виявляти дистанційно елементи ПТСР. Коли ж все-таки потрібно, це більше звернення до лікаря-інтерніста, обов'язково направити пацієнта до лікаря-психіатра. Обов'язково. Коморбідні психічні розлади, в тому числі з адикцією, в основному алкогольною, неуспішне лікування або, наприклад, відсутності відповіді на антидепресант першої лінії в адекватних дозах та в термінах, та в певних термінах відповідних і при заміні антидепресанта. Суїцидальні або надмірно агресивні наміри дії, відсутність терапевтичного альянсу, небезпека в силу психічних розладів до самого пацієнта, незрозумілі психічні розлади, в тому числі складні психотичні прояви, прояви дисимуляції психотичних проявів. Перспективні дослідження, ви можете зайти на цей сайт Network і познайомитися, бачите, величезну кількість досліджень, це продовження, яка на сьогоднішній день проводиться, що ще раз акцентує увагу, що цих пацієнтів багато, і їх буде, на превеликий жаль, ще більше, а тому ми повинні вручити хороший інструмент і діагностичний, і відповідно лікувальний. Тому я вам просто показую, що зараз знаходиться. Навіть фантастично близькі до нас речі, де долучається знаменита особистість Ілон Маск, коли ми говоримо про нейрочімпування чи формування нових надактивних нейронних мереж соціалізації, дослідження, як галюциногени можна використовувати, тільки ще раз повторюється, лише в дослідженні. Тому навіть не фантазуйте на тему, що можна рекомендувати комусь канабіс, це буде просто злочин. Чи в процесі дослідження MDMA, той же наркотичний препарат екстазі, але його починають фокально використовувати. І завершую я нашу сьогоднішню презентацію. Якщо вона вас зацікавила, і ви ще раз пройшлися, робили стопи, але ви хочете достатньо яскраво унаочнити тему ПТСР, познайомитись з популярними матеріалами, наприклад, з художніми фільмами. Іноді потрібно починати не з великої науки, не з гайдлайнів, а з тим, що ти подивишся фільм, і в тебе буде яскраве уявлення, як переживають пацієнти, як переживають люди, які пройшли через жорстчайші випробування в житті. І як вони виходять з них, чим це проявляється. А тоді ви почнете наповнювати силу фаховості уже конкретними діями. Чи, наприклад, ось така публікація в BBC News, чому я її привожу, тому що дуже яскравий приклад, ви потім можете спокійно перечитати, артилериста, в якого силу його переживань був сформований посттравматичний стресовий розлад. Це просто етапи, я зараз просто їх мелькаю. Я там показую на першому слайді, де це можна знайти конкретно на BBC News, або ось показую ці відривки, все, що ви можете перечитати, і у вас вже буде яскраве уявлення, що переживають військові, що переживають комбанати, перебуваючи в тій зоні. Завершуючи презентацію, ще раз говорю, більш детально ви можете познайомитися на сайті нашого наукового журналу, інтернет-журналу, який називається «Психосоматична медицина і загальна практика», або додаткові матеріали на сайті Олег Щабан, ютуб-канал, там багато моїх презентацій. Просто я не встигаю за один раз, за два, за три викласти великий об'єм матеріалу і, відповідно, координати нашої кафедри, клінічної кафедри, де ми працюємо, де займаємося наукою, педагогікою і, звичайно ж, лікуємо цих пацієнтів, в тому числі пацієнтів з посттравматичних стресових розладів. Ну що, друзі, дякую за те, що ви слухали, дивилися. Хороших і теплих вам думок, бережіть себе. А основне, будьте здорові, тому що роботи в нас ще буде дуже і дуже багато. Щасти вам!
Так, я дякую Джозефу Зохару, сам собі дякувати якось не зрозуміло як. Дякую Дарниці за можливість проводити подібні вебінари. Дякую за те, що вкладаються гроші в освітні проекти, а не просто розмови про препарати, які випускаються фармацевтичною компанією. Ця річ дуже потрібна. І зараз, і після війни ми також моделюємо, що будуть ріст постстресових, не посттравматично-стресових розладів, а взагалі постстресових розладів, в тому числі і психосоматичного. І, дорогі друзі, до вас підуть пацієнти з кардіологічними проблемами, кардіальними проблемами, тому що невідреаговані емоції, які будуть поєднуватися коморбідно, гіпертонічна хвороба, наприклад, і тривожний розлад, чи розлади адаптації, звичайно, будуть створювати нам проблеми. Власне, тому і звучить, і відбувається черговий етап нашої освітньої програми разом з компанією «Дарниця», «Рімон», Всеукраїнська асоціація психосоматичної медицини. Ми приступаємо, я приступаю до відповідей на ваші запитання. Я сказав, що ви бачите мене в реальному часі. Тому я переглядаю, що ви пишете. Чат в мене перед екранами. Переді мною. Так, перше запитання вже прозвучало. Як використовувати вікно можливостей в лапках? Це те, що читав Джозеф Зохар. У комбатантів, які тривалий час багаторазово піддаються важким психотравмам. Якщо немає можливості конкретно давати якихось препаратів, то хоча б навчити, що не треба робити, для того, щоб до нас не верталося вже з сформованим посттравматичним стресовим розладом. Зохар правий, і не лише він, великі дослідження показують, що якщо ти не будеш надмірно активно застосовувати непотрібні речі, наприклад, ті ж бензодіазепіни, ми вже стільки раз сьогодні про них сказали, то скоріше всього, що навіть величезні потрясіння не приведуть у більшості комбатантів до психічних розладів, бо тому що ПТСР – це психічний розлад. Людський мозок і генетична програма все-таки дозволяє виправити його і направляти, якщо забезпечити ось ці основні біологічні функції. Відновлення, зайнятість, контакт, робота, соціальна амортизація, людина при справі. Якщо ж залишається, тоді ми починаємо працювати. От таким чином ми і працюємо. Навіть в тому числі не нашкодь. Наступне запитання прозвучало від вас. Я просто дивлюся це на гаджеті. В мене паралельно, я не встигаю там дивитися, дивлюсь тут. Так, брейнспотінг. О, цікава річ. Брейнспотінг зараз з'явився при роботі з ПТСР. Цікава ваша думка про ефективність цього методу. Коли я читаю слово «революційний метод», кардинальна зміна, врахування всієї нейрофізіологічної бази, нарешті прорив. Я починаю сумніватися. Я, до речі, не працюю з фармацевтичними компаніями, які говорять, у нас з'явився препарат, який нарешті вирішить ці проблеми пацієнта з депресією, шизофренією, з посттравматичним стресовим розладом. Не вірю, просто тупо не вірю. Тому всі оці епітети до чергового методу, який з'являється, а їх не тільки, не лише метод, який ви згадали, йде мова про метод Девіда Гранта, наскільки я пам'ятаю, ми його не використовуємо. Не використовуємо не тому, що сказала ай-яй-яй, він, по-перше, знаходиться за рамками доказовості, в гайдлайнах він не згадується. Але навіть якщо вникнути в сутність методу, я зараз не заперечую, але і одночасно не підігріваю інтерес і не говорю, що ось є метод, який кардинально, як прогнозується, скоріше це реклама для того, щоб заробити гроші, може вирішити питання. В основі метод все-таки, погоджуюсь, Девід Грант добре пропрацював, скільки він там, 20-25 років спостерігав за пацієнтами, які фіксують травму, і потім реконструкція його реакції тіла, в основному це очний контакт. І перебування вегетативні реакції, почервоніння, потіння, навіть рухова поза і основне все-таки очі зводилось до того, що в реконструкції повернення до шраму травми він шукав це положення, яке він потім
швидко опрацьовував. Тобто він викликав, знаходив оцю точку і відповідно потім далі йшла пропрацювання, якби інкапсуляція травми. Тут логіка є. Але по суті Девід Грант що зробив? Він повторив метод Шапіро. Дебрифінг. Дебрифінг весь час критикую. Десенсибілізація, переробки рухових очей. ДПРО. Метод, який реально входить в гайдлайни і немає жодного гайдлайну, клінічної настанови, який би не згадував метод Шапіри. Десенсибілізація, переробки рухових очей. Єдине, що він якби удосконалив, тобто він шукає оцю позу, в тому числі мовний очний контакт, очне направлення і так далі. Іншими словами, я думаю, що метод працює. Робити з нього революційність і казати, що це вау, який все буде вирішувати, не вірю. Нема такого методу жодного, чи ТФКПТ, чи той же ДПРО, який переходить, чи СІФА, СІБІТ, чи інші методи, які згадуються в різних гайдлайнах, тому що ЕПА одне, а є Ізраїльська асоціація більш використовує СІФА, СІБІТ, він у нас не поширений. Зато всі сходяться на травмфокусовані когнітивно-поведінкові і ДПРО. От на цьому сходяться всі. Це метод доказовий. Порівняно з антидепресантами групи SSRI, SNRI, порівняно з цим, оце ефективне. Тому я до цього методу ставлюсь так, побачимо, давайте використовуйте. Принаймні фізіологічне підґрунтя там є. Не заперечую, він побудований точно так же, як метод ДПРО, побудований на тих же абсолютно самих механізмах. Просто там є специфіка. Якщо хтось використовує, я готовий проговорити, навіть запросити на наші вебінари, які ми ведемо, в тому числі травмфокусована стрес-травма ACNP Network. Будь ласка, організую вам, будемо розмовляти про ваш особистий досвід. Нам вистачає інші методи, які працюють, які доказові. Але ще раз говорю, не заперечую. Скоріше, може, і працює. Просто велико... Я про це знаю і читав, і не одну роботу, але сам не використовую. Бо ви запитали ваш власний досвід. Не мав чобана власного досвіду. Не можу я все. Так, це ми говорили про брейнспортінг. Так, next. Запитання. Прегабаліни використовують наркомани. Іде швидке привикання, дуже осторожно. Знак оклику. Ви розмовляли з цими наркоманами? Я розмовляв. І вам скажу, для чого вони використовують. Для того, щоб купірувати ломку, для того, щоб спати і зняти больовий синдром. Прегабалін в швидко наростаючих дозах дозволяє ці речі копірувати. Але були великі дослідження, в тому числі, коли я читаю щось зв'язане з прегабаліном, я посилаюся на ці роботи, французькі роботи, які проаналізували конкретно конкретно гіпотезу про наркотичний в лапках препарат прегабалін для досягнення ейфорії. Показало, що наркомани його використовують не для цього, не для ейфоризації, не привикання. Якщо лікувати в правильних дозах, в мене був пацієнт, який приймав 1500 міліграм в день. Це за межами будь-чого. Ми використовуємо прегабалін, стандартна доза, купірування тривоги, 75, 150, 300 міліграм. А нейропатична біль 500-600 міліграм. Все. Далі нема смислу підніматися. Якщо хтось приймає для того, щоб купірувати, а якраз ця французька оглядова робота, яка там аналізувала всіх пацієнтів, які величезну кількість пацієнтів, і як лікарі призначали і так далі, показали просто, якщо пацієнт одночасно приймає, наприклад, з опіатами, тоді питання не до прегабаліну, а питання до того, що він приймає для досягнення ейфорії і купірування, наприклад, ситуації ломки, коли йде перерив між прийомом, якщо він в системі знаходиться. Тому я не знаю робіт, які конкретно наукових робіт з доказовістю, які вказують на прегабалін, який приводить до формування. Є застереження, правильно, як до будь-якого препарату. Терапевтична доза, тривалість прийому. Все. Використовується антиконвульсант, блокатор кальцевих каналів, модулятор кальцевих каналів. Прекрасно впливає на генералізовано-тривожний розлад. Пряме показання. Практично не використовується епілептологами, тому що він як антиконвульсант ніякий, порівняно з, наприклад, з групою вольпроатів, чи карбамазепіну, чи топірамату. Але як на ГТР, на тривогу, на інсомнію, зв'язану з тривожним компонентом, чудово впливає, чому б і ні.
Та, звичайно, ми його не ведемо, пацієнта, наприклад, з великим тривожним розладом, там, місяцями. Ми намагаємося швидко купірувати і перевести його в стандартне лікування SSRI, SNRI, вже більш тривало. Плюс психотерапія йде попереду. Де ще в мене? Бо я дивлюся і тут, і тут. Так, не розірвуся. Так, з прегабаліном відповів. Психологічна реабілітація пацієнтів з ПТСР. Що повинна включати? Які техніки використовують краще? Якщо мова йде про якщо техніка, то йде мова про психотерапію. А психотерапія в основному зводиться до двох методів. Я їх назвав. Ви можете знайти і більше в різних публікаціях і навіть в різних гайдлайнах. Але найбільш популярні. NICE, Kanmat, APA згадує дві техніки. Це травм фокусована когнітивно-поведінкова і десенсибілізація переробки руху очей, методика Шапіро. Загугліть, ви знайдете і книги, і публікації, або, вибачте, що я наче сам себе рекламую, або зайдіть на мій YouTube-канал, знайдіть там мої виступи якраз по цих методах. Там окремі цілі лекції по цих методах. Запитання. Травмовані особи неодноразово зазначали, що не хочуть забувати про людей та обставини травматичної події. Як це співставимо з рекомендацією сприяти забуванню? Джозеф Зохер кидає золоту ідею про те, що ПТСР – це перепереживання. Іншими словами, постійне відтворення пам'яті, увага, з новими деталями. Отут є специфіка. Я ж також працюю з цими пацієнтами, і повірте, це навіть з наукової точки зору цікаво, коли ти йому говориш, перетягуєш в своє мирне життя, тобто ти переключаєш на відносини в сім'ї, на погане навчання сина, на дурака голову сільради, який не залатав дороги, на ще щось. А він тебе вертає у війну. Але я звернув увагу, що він, коли повертає війну, він згадує не одну і ту ж картинку. Навіть якщо він повертається до конкретно травматичної події, він згадує якихось в інших деталях. Оце є слово реконсолідація. Тобто витягнення з пам'яті події травматичної, від якої він страждає, обмальовування її, розглядання з інших сторін і згадування «О, а там ще було то-то, а там ще було ця» і повернення назад в пам'ять ще більш травматичною об'єктом. Оце і є реконсолідація. І, власне, Зохер звертає увагу, що ми повинні стимулювати забування. Наш один із останніх пацієнтів, це було взагалі фантастика, тому що в структурі його ПТСР, в нього там були коморбідні розлади, в нього була акуберостична травма, струс головного мозку, лікувався там, і ще є експлозивний варіант ПТСР. Тобто один із найгірших варіантів посттравматичного стресового розладу. Так от якраз про згадування. От дивіться, зараз я вам опишу його згадування. Він в день разів 5-6 як молитву згадував імена своїх побратимів, які загинули. Він воює з 15-го року. З 15-го року. Безвилазно. Ну, з ротаціями і так далі. Тобто його страшний список, він достатньо великий. І він в день 5-6 разів про себе от забивався в куточок, опускав голову, от як молитва, але він не молився. Він просто їх в думці перечитував. І я, коли це перший раз почув від нього на першому інтерв'ю, я сказав, навіщо ви це робите? Ну це ж повернення назад, туди, ви згадуєте, хто як загинув. Він мені сказав геніальну річ, він сказав, щоб не забути їх. Знаєте, мені так і хочеться покласти руку на серце і сказати, ви крутий дядько, ви сильна людина, я знаю, що такі люди потрібні. Але такі люди потрібні нам, які будуть пам'ятати і згадувати, і не дадуть забути іншим, в тому ж селі чи в цілій державі. Але ж він страждає від цього. От вам варіант, чи потрібно йому сказати, давайте будемо якось по-іншому це працювати. Ви напишіть їх, ну таким чином ви не забудете. Занесіть ще й на флешку, запишіть. Відкладіть і не витягуйте їх кожного разу в свою пам'ять. Тому це той варіант, коли людина хоче згадати, ви не вправі їй сказати,
Забудь, мовчати, давай мирне життя, веселимося і так далі. Просто ви не повинні стимулювати ці речі, нагадую, і навіть особливо в вечірній час. І навколишнім пояснити. От наші медсестри знають, що навіть якщо людина по душах хоче там дуже говорити і починає, мужик здоровий, починає плакати, тому що згадав, що там відбулося, це не значить сісти біля нього і плакати. І відтворювати оці всі події, і ти потім підеш з чергування додому, а він буде створювати флешбек конкретно під час сновидіння. Тому забування є хороший механізм. Зараз на тему забування розробляється дуже багато робіт. Джозеф Зокер не все сказав, звичайно. Є, якщо ви просто зайдете на сайт FDA, роботи, які знаходяться в стадії набору, перша фаза, друга фаза, по слову ПТСР, то ви знайдете там взагалі фантастичні речі, які пробують витягнути білки, які блокують якраз оці створення нових пептидних зв'язків між пептидами і тому подібне. Тому забування потрібне, але якщо пацієнт говорить, це не значить, що на нього треба цикати і говорити ні, ні в якому випадку. Я була на вебінарі, там сказали не згадувати, забувати. Він може виговоритися. Єдине, катарсис, я виговорився, мені стало легше, це помилковий шлях. Він не працює в цій ситуації. Слухайте, я зараз прийду ще на одну презентацію. Ми так не закінчимо. Друзі, я вам дякую за запитання. Ви так багато пишете. Але я вам дякую за це. Так, так. Ага, дякую. Дмитре, дякую, що ви ставите мені значки, де я вже відповів. Де можна пройти курси по КПТ? Когнітивно-поведінкова терапія, тільки нагадую, при ПТСР ТФ-КПТ, там своя специфіка. Будь-які курси, які і ми читаємо, і наша кафедра читає, заходьте на сайт нашої кафедри. Я в своїй презентації показав. Я просто вам нагадаю, для того, щоб не верталося в саму презентацію, кафедра медичної психології, психосоматичної медицини та психотерапії Національний медичний університет імені Богомольця. Вона у Фейсбуці представлена. Знайдіть її, там ми даємо все, перелік, новини, все, що ми робимо, в тому числі, іде мова про курси, в тому числі по психотерапії. Так, чи є особливі застереження щодо психотерапії військових, що мають повертатися до бойових дій? Що не варто починати в цьому випадку? Гарне питання. Як і відносно препаратів. Є застереження про препаратах, що не варто продовжити приймати, а є реалії життя, що вони все одно приймають. Це велика річ, про яку я намагаюся постійно витягнути, і ніхто не знає, як до нього приступити. Але ви запитали ще крутіше. Психотерапія, чи є якісь застереження психотерапії? Саме одне застереження – абортивна психотерапія. Це там, де ви почали, і в силу обставин, в силу того, що відбуваються зміни, ротації і так далі, йому терміново потрібно вернутися. По-перше, в таких випадках це все буває, і в нас таке ж було. А в таких випадках ви повинні, знаючи цю річ, створити дорожню карту, в тому числі психотерапевтичну. Дорожня карта передбачає, до кого ви повинні звернутися. Можливо, вам потрібно онлайн продовжити. Можливо, поговоріть, попрацюйте з капеланом, яких ми також навчаємо, як працювати не лише в теологічному аспекті, це суто їхні, я туди не вмішуюсь, але ми для чогось їх навчаємо, щоб вони побачили, знали, як говорити, не проводили той же дебрифінг, не робили якісь інші речі. Тому саме важливий момент, як на мене, це обірвана, невиконана психотерапія. Якщо ви не можете її зробити, краще не робіть. Але намалюйте оцю дорожню карту і скажіть, що обов'язково при наступній ротації, при ветеранській уже позиції, пройдіть психологічну терапію, тому що ви побачили ось на тих скринках, на тому ці речі. Є методи більш швидкі. Наприклад, я згадав ДПРО, десенсибілізацію переробки очей. Є такий скорочений варіант. Скорочений варіант. Перепрошую, але знову ж таки зайдіть на мій сайт. Я дуже вибачаю, що я постійно на себе силаюсь. Ну, бо я там начитав, значить там є. Там є, як це проводиться. Буквально 1, 2, 3, 4, 5. Якщо ти розумієш, що повинен встановити швидку роботу. Звичайно, це не є суперефективно, але ну, попробуйте. Так,
Час у нас завершується. Щось я підвисаю на відповіді. Я перепрошую. Чи буде організувати, чи будете організовувати освітню програму для психологів для отримання статусу клінічний психолог? Так. Так, все. Більш не відповідає. Ми зараз працюємо в бюрократичному ключі, щоб нам були оці всі дозволи, перекваліфікації. Зайдіть на сайт НМУ, Національного медичного університету, там вже є варіант до освіти для отримання медичного психолога, для практичних психологів і так далі. Зайдіть туди, познайомтесь. МДА, тобто той же ДПРО, при ПТСР і травми голови. Ваша думка. Супер. Best. Приєднуйте. Немає часу самому працювати, бо працюєте з травмою, з наслідками травми. Мається на увазі не психічна травма, а цей. Кличте клінічного психолога і кажіть, за гайдлайнами ти повинен проводити то-то-то-то-то. Єдине, що людина повинна вміти. Це хороше поєднання, те, що ви сказали. Взагалі, психотерапія, в тому числі МДА, якщо немає механічних протипоказів, тому що травми голови в нас було, коли терапія завершилася, і за те, що виникав больовий синдром в очах, околомоторні рухи, коли виконувалася чи вісьмерка, чи інші речі. Ну, знову ж таки, познайомтесь, там є нюанси, коли пацієнт може сказати стоп, і ви повинні піти по його шляху. Тоді переключаємося на інший вид психотерапії. Чи опираються протоколи лікування психіатричних лікарнях на ці дослідження? Так. Але ще раз нагадую, наш основний клінічний протокол, який я казав, висить на сайтах, він доступний, будь ласка. Чи є відмінності в боротьбі з ПТСР? Хороше слово, боротьбі з ПТСР у військових та цивільних. Є відмінності. Є відмінності, все залежить від ступеня травматизації, особливості особистості, готовності до надмірних переживань. Військового вчать до надмірних переживань, в тому числі, що він буде бачити вбитих, розчленовані тіла, відірвані руки і так далі. Цивільних якось до цього не готують. Тому робота з тими чи іншими, вона відрізняється. Хоча методики проводяться ті ж самі. А курси для психотерапевтів по КПТ де є? От якраз ми якраз на цю тему зараз працюємо. Знову ж таки до нас на сайт. Завершується ще штук 6. Що порадити застосовувати у пацієнтів з ПТСР для нормалізації сну? Перше, те, що я казав, фізіологія. Темнота, тишина, як мінімум стан спокою і так далі. Не працює. Не спускаємося вниз. Мелатонін 2-4-5 міліграм. Спрацювало. Окей, обмеження по часу, щоб епіфіз не став лінивим і не сам перестав синтезувати і серотонін, і мелатонін. Варіант не працює. Не спускаємося нижче. Комбінація рослинних препаратів, типу пасівалем, ще з якими речами і так далі. Не працює. Не спускаємося до антидепресантів сомнолентної дії, їх не так багато. Міртазепін, тразодон. Визначаємо по дозам. Тразодон, звичайно, 50 мг. Не працює. Добавляємо, переходимо, наприклад, на антидепресант, який впливає на МТ-рецептори, агамелатін. Не працює. 25-50 мг. Не працює. Я зараз пускаюся, бачите, все нижче, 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 аж добираючись до, наприклад, нейролептика квітіапіна. Там уже точно сплять і так далі. До речі, всі попередні пункти, вони можуть бути комбіновані. Ну, не всі разом, зрозуміло. І лише в кінці ми говоримо про запіклони. Хоча гайдлайни говорять, запіклони є, окей, а лише там 5-7 днів і не більше. Але пацієнт дуже швидко привикає. І друге, я вже зауважив, на інованні, санованні та будь-якому запіклоні, це все, що 7,5 міліграми, їхній травматичний досвід, на превеликий жаль, не переробляється. Тут складний механізм, Зохер його не торкнувся, що під час глибокої фази сну йде реконсолідація пам'яті, тобто створення пам'яті. Але під час глибокої фази сну також відбувається стирання емоційного компоненту попереднього дня. Якраз запіклони не дозволяють цьому робити. І бензодіазепіни точно так же.
Тому саме останнє, що ми внизу будемо призначати, це вже запіклоне і то коротким курсом. Так, відповів. Давайте що тоді встигну щось відповісти. Запитання. Чув про ефективне застосування ібогаїну в Києві. Яка ваша думка з цього приводу? I don't know. Про що мова? Я тоді, можливо, пошукаю. Ну, не все ж я можу знати. Я, принаймні, цього не знав. Не знаю. Чесно відповідаю, не знаю, про що мова. Пережити психотравмуючі події часто згадують з ностальгічним забаранням і прагнуть повернутися в екстремальні умови. О, ви зараз описуєте одну із частинку, яку я спостерігав і перший раз був дуже здивований багато-багато років назад, коли ми зайнялися першими пацієнтами ПТСР, зв'язаний з війною, а це, нагадаю, 14-15 і далі роки, який втік від нас. Втік, тому що ми повертали, в нього була ретроградна ще амнезія, ми йому почали повертати пам'ять, і він від нас смився. І написав вдячного листа, сказав: друзі, ви такі класні, але я не хочу, щоб ви мені повернули пам'ять на попереднє моє життя. От там, де мої побратими, там реальне моє життя. І я розумію, що він одночасно поніс оці травматичні речі, які називаються повернення в реальність, яка для них більш важлива, хоча, здається, вона більш жахлива. Але просто там вони вважають, що це єдине правдиве життя. Це частинка, в тому числі, психологічної травми. Так. Реконсолідація – цікавий процес. Важливо вірно супроводжувати його. Дякую, Олександрович. Погоджуюсь. І останнє запитання. Ми таки щось майже встигли. Що ви можете порадити для допомагати родичам військових та родичам військових інвалідів? Іде мова про велику реабілітаційну програму, іде мова про національну програму психічного здоров'я, соціальної допомоги. Ви знаєте, перша леді цим займається, от задумайтесь недаремно, перша леді зайнялася mental health, психічним здоров'ям, збереженням, відновленням і так далі. Не зайнялася онкологією, не зайнялася іншими проблемами, яких вона вистачає в області медицини, а зайнялася психічним здоров'ям. Тому така національна програма зараз дуже швидко розкручується на рівні всіх міністерств. Я це знаю, бо дотичний до деяких робочих груп. В тому числі Мінветеранів, в тому числі Мінсоцполітики, в тому числі нашого любимого Міністерства охорони здоров'я. Тому що можу сказати? Ну, зверніть увагу, заходьте на їхні сайти, там дійсно починають появлятися документи і розробки, і не спускаються державні, зараз буде також створюватися одна велика програма, не буду забігати наперед, це вже конкретні виділені гроші, ось на оці речі. Робота з сім'ями, робота з родичами, робота з ветеранами, які мають інвалідизацію, забезпечення, оця соціальна підтримка, соціальна амортизація, вона стає більш важлива, ніж повернення до вчасно попасти до лікаря. Погодьтесь, наприклад, я завжди говорю, прийміть максимально швидко бюрократичні механізми, щоб він получав свої довідки, своє правильне стимулювання грошей, влаштування дітей і так далі. Ви вже починаєте його лікувати, а не ми своїми техніками, ДПРО і тому подібне. Взагалі складне питання. Ну, пробуємо щось робити, пробуємо працювати на цю тему. Так, здається, я відповів на все. Да, на все відповів, і по часу ми добралися до кінця. Я ще раз хочу вам подякувати, вам, друзі, подякувати, тому що ваш запит, ваші вимоги до нас дозволили Дарниці включитися, і я дякую компанії Дарниці, Рімон, дякую нашій Українській всеукраїнській асоціації психосоматичної медицини за ось цю довготривалу, але таку потрібну освітню програму і за ці вебінари, які зібрали, як на мене, кращих світових спеціалістів. Тому дуже надіюся. Подивіться попередні наші виступи і обов'язково рекомендую вам послухати, подивитися Джошуа Монгенштейн із Сполучених Штатів. Це буде в нас майстер-клас номер 4 уже, і він прогнозується на липень. Я точно так же буду модерувати, готовий буду відповідати, що знаю, що вмію. До речі, оте слово, що мені там написали, я обов'язково пошукаю. Можливо, я знаю цей препарат тільки під іншими назвами і точно вам відповім. А на сьогодні я вам дуже дякую, бажаю вам здоров'я, mental health в повному об'ємі, бережіть себе і своє психічне здоров'я, тому що попереду у нас ще багато-багато роботи.
І нагадую, не вигорайте, друзі, нам ще треба інших рятувати, тому рятуємо в тому числі себе. До нових зустрічей, щастиво, до побачення. Thank you.